До Криму приїхала ціла делегація російських депутатів і якийсь здоровенний гірський троль. Вони тамка вирішили роздавати російські паспорти. Пан Валуєв виступив з промовою. Часу у нас є багато, тому ми даємо її без скорочень. Розслабиться! Оскільки зараз усі україномовні із солідарності переходять на російську, то я перейду також. Аби російські можновладці зрозуміли мене правильно. Ви би лучше не по заграницам шастали, а бросили свої сили на улучшення жизни росіян. Не бросим! Не бросим! Не бросим! Ну тогда ми к вам. Дивіться, що роблять російські вболівальники під час хокейного матчу «Спартак ЦСКА». Слава Україні! Революція на експорт.